На території Краматорського колгоспного ринку по вулиці Парковій продовжується протистояння з приводу нещодавньої зміни права власності. 5 лютого о 12:30 журналісти прибули на місце подій, на той час там знаходилися співробітники правоохоронних органів. Поліцію викликали представники директора ТОВ «Колгоспний ринок» Леоніда Нескородя, які знаходилися всередині адміністративної будівлі. Також на місці знаходилися акціонери товариства, їх представники і колишній заступник директора ринку Іван Теліус. Ці люди стверджували, що нібито 15 січня під час зборів засновників новим директором був обраний Іван Теліус. Представники Леоніда Нескородя, обурені цим твердженням, відмовилися впускати Теліуса та його представників до приміщення. За деякий час обидві сторони дійшли згоди. Ситуацію на місці контролювала національна поліція. Ми вислухали аргументи обох сторін. Акціонер ТОВ «Колгоспний ринок» Віра Захарченко стверджує, що на неї чинився тиск з боку Леоніда Нескородя. Ми викупили, тому що ми були працівниками ринку на 47 чоловік. А він почав шантажувати і відбирати у людей долі за тільки лише за те, щоб бути на роботі. А я не согласилася з цим. Він мене вигнав. Собрання учредителей 15 января зібралось. І проголосувала за відставку Нескородя з поста директора. Сам Леонід Нескородь вважає те, що відбулося 15 та 16 січня, рейдерським захопленням, яке набирає обертів. Пройшов рейдерський захват підприємства. Вони підготувалися. 15-го було зібрання, ну так як не було кворума, воно не состоялось. Ну вони говорять, нам це не потрібно. Поділили протокол зібрання і мою долю, яка була в мене 32,5. Убрали, розділили між двома. Один десь з Черкас Сміла, другий хтось з Харкова. Ну, коротше, вони вже опитні в цьому ділі. За словами юриста, який представляє інтереси Леоніда Нескородя, 16 січня реєстратор у місті Костянтинівка на вимогу другої сторони вніс зміни до єдиного державного реєстру юридичних осіб. Згодом комісія з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації при Міністерстві юстиції ці зміни скасувала та повернула ситуацію в законне русло. Але 5 лютого вночі у реєстрі знов відбулися зміни, через що представники Івана Теліуса з'явилися на території ринку в черговий раз. Єдиний державний реєстр, опять же, були внесені зміни і встановлені ті записи, які були проведені 16 января 2019 року. Раніше, в неділю 3 лютого, Леонід Нескородь та його підлеглі повернулися на свої робочі місця. Представників Івана Теліуса, які знаходилися в приміщенні, не було. Натомість працівники адміністрації ринку помітили нестачу чималої кількості важливих документів, а також у багатьох приміщеннях були на цей час змінені замки в дверях, через що потрапити до частини кабінетів не вдалося. Ми більше всього переживали, щоб гроші, тому що тут кожен день збираються гроші, така специфіка підприємства. Гроші збираються і інкасуються. Вони вже більше тижня як не інкасуються. Куди вони ці гроші дівали, неізвісно. Ми будемо розбиратися. Я случайно піднявся на другий етаж, тут 10 чоловік вже стояло, неізвісних, взагалі посторонніх. Не пускали нас, викинули з нашим юристом, але в присутності визвали 102. Люди приїхали, поліція, і ми під автоматами вивели директора. Натомість представник акціонерів Віктор Бобров ці звинувачення заперечує. Це все не відповідає дійсності, тому що по даному факту приїжджала сюди слідчо-оперативна група, всі лица відомі, всі встановлені, тут були учредители, були працівники підприємства, були адвокати, юристи і працівники поліції. Других лиц тут не було, це во-первых. Во-вторых, всі документи, про які говорить Нескородь, були, згідно рішення суду, приобщених матеріалам уголовного діла. Представники Леоніда Нескородя звернулися до правоохоронних органів, керівництва області, комісії з питань розгляду скарг у сфері державної реєстрації при Міністерстві юстиції України з проханням повернути ситуацію в законне русло. Наскільки законними є дії обох сторін, встановлюватиме суд. Наразі представники правоохоронних органів контролюють ситуацію. Щоправда, не обійшлося й без прикрих несподіванок. Під час висвітлення цих подій один з чоловіків перешкоджав журналісту «Восточного проєкту» здійснювати фотофіксацію інциденту. Чоловік перекрив рух журналісту та вимагав видалити з фотоапарату світлини. Зараз з цього приводу зареєстровано звернення до Краматорського міського відділу Національної поліції України. Журналіст вважає, що це був представник Івана Теліуса. Сподіваємося, що крапку в цьому інциденті поставлять правоохоронні органи.